Допоможіть упізнати чоловіка. Камери відеоспостереження на території стадіону «Юність» зафіксували, як молодик зламує запори на воріцях огорожі. Хто впізнав людину, що вчиняє хуліганські дії, прохання повідомити в поліцію за номером 102. Наразі і так в Україні ворог нищить чимало споруд і об'єктів, тож навіщо так по-варварськи чинити із майном громади?